Добрый день еще раз. Рада приветствовать вас на 46-й специализированной оптической выставке МИО, а также 6-й Всеукраинской научно-практической конференции. Слово предоставляется президенту Всеукраинской ассоциации оптика Дивко Валерию Федоровичу. Добрый день, уважаемые коллеги, дорогие друзья. За эти годы мы же действительно сроднились, начиная с 97-го года, кто начинал. Ну, сегодня какой-то необычный день. Такое ощущение, что мы выставку открываем в конце марта. Поэтому хочу, чтобы у вас такое было настроение, как сегодня погода. Хочу, чтобы то, что вы себе планировали, у вас все получилось. Желаю вам прекрасного взаимного общения, хорошего настроения. Поздравляю вас с открытием выставки. Слово предоставляется уважаемому гостю нашей выставки, профессору, заведующему кафедрой офтальмологии Академии последипломного образования Шупика Сергею Александровичу Рыкову. Дякую. Мені надзвичайно приємно співпрацювати, тому що, скажімо, та спеціальність, яка на сьогоднішній день появилася в нашій державі, оптометрія, це сучасна європейська тенденція, тому що є в світі офтальмологія, дитяча офтальмологія і оптометрія. І от оптометрист – це не просто помічник лікаря, а це практично людина, яка робить дві третини роботи лікаря. Ті кваліфікаційні категорії, у нас буде лекція, хто поцікавиться, послухає, то практично він робить дуже багато роботи. І 2,5 місяці, ті, які сьогодні держава визначила навчання, це оптимальний поки що варіант, а взагалі оптометрії навчаються 3 роки. Через те я вас щиро вітаю з тим, що от ваша асоціація завдяки все-таки активності асоціації з сумісним трудом оптометрія з'явилася повноцінною спеціальністю в нашій державі. Щиро вітаю. Щиро дякую, Сергій Александрович. Це і завдяки вам. Дякую. Ваші труди там теж були. Тому ми все спільно разом ради це зробили. З оптометрії сьогодні буде лекція в 11 часов, ви щось розкажете, так? Да? На третьому поверсі, будь ласка. Щось, годину будемо розповідати, не щось, багато. І завтра о 10 годині теж ми будемо розповідати про оптометрію, там буде у нас доклад. Хто такий сьогодні оптометрист, що він має робити в оптиці, які в нього повноваження. Будь ласка, всі цікаві, я вас запрошую. І слово надається поважному ще одному живому гостю, президенту медичного клубу, голові фармамедичного комітету, медико-фармацевтичного комітету МОЗ України, вибачте, Сорокі Івану. Дорогі друзі, колеги, партнери, щиро вітаю вас з відкриттям нашого форуму і виставки. Бажаю вам бачити світ відкритими очима, ясно, свідомо і безпечно. Хочу побажати нам плідної співпраці, подякувати всім за дійсно плідну роботу, і ми це зробили, оптометрія у нас в Україні є. Щастя вам, здоров'я і насолоди від життя. Дякую. Офіційно запрошую відкрити, перерізати нашу традиційно зелену ленточку. Мені сказали вчора, що зелене сьогодні в моді, тому сьогодні в тренді. Всім плідної праці, сонячний настрій у вас має бути, бо за вікном сонце. Сьогодні люди, але справді наша весна. Бажаю вам гарних днів, цікавої конференції, насиченої виставки. Дякую.